Хмельничанка Марія Бридак хоче здобути професію діловода, вступає після 9 класу. Я вирішила, щоб не тратити 2 класи і просто вже починати працювати з цією професією. Такий же фах хоче здобути Руслана Віт. Сподобалося. Знаю від знайомих дуже багато, які також вчилися. Максим Бартвіцький хоче стати слюсарем з ремонту колісних засобів. Мені з самого дитинства подобаються машини і подобається ремонтувати. До машинів в мене такий хист, люблю покерувати. Директорка училища Олена Загіка розповідає, викладачі закладу також проводять на освітньому хабі Хмельниччини безкоштовні курси для переселенців і хмельничан зі здобуття професій, які є в них в закладі. Ми можемо робити такі короткострокові освітні програми, індивідуальні за запитом. Залежить від того, що обирає, скажімо, за запитом людина, яка звертається, заявник, розробляється програма, ми дивимося по стандарту, наприклад, які теми варто вивчати, які види робіт потрібно йому опанувати. Здобути безкоштовну робітничу професію випускникам 9-11 класів, зокрема, і пропонує Вище професійне училище номер 11 Хмельницького, розповідає його директор Василь Селізар. Ми сьогодні готуємо такі професії – це слюсар по ремонту колісних транспортних засобів, токарі, електрозварники, ліхтувальники кузовів автомобіля, електрики автомобільні, а також готуємо майстрів теплиць господарства. Директор Хмельницького обласного центру зайнятості Сергій Черешня розповідає, під час воєнного стану на Хмельниччині зріс попит на робітничі професії. За його словами, це пов'язано з тим, що кваліфікованих фахівців забрали на фронт. Це сільськогосподарські роботи, що стосується зараз сезону, йде збору урожаю казернових, далі підуть і ягоди, і фрукти, вже по суті вони пішли. Це сфера послуг, продавці, обслуговуючий персонал, поварів. Залишається постійно потреба – це водіїв категорії Д, є такі, що можуть на вантажних автомобілях працювати. Залишається питання токарів, фрезерувальників, зварювальників на підприємство, особливо «Укроборонпрому», де потрібно. Дуже багато людей забрали, мобілізувались, пішли захищати державу, тому потрібна заміна, шукаємо. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.